Доброго ранку, Україна. Сьогодні 23 січня 23-го року. Це саме центр Бахмута. Наразі так він виглядає. Друзі, щодо оперативної ситуації по місту Бахмут, на ранок 23 січня ситуація залишається незмінна. Продовжуються штурми, стрілкові бої, артилерія, авіація. Місто понівечене, але місто під контролем Збройних сил. В Бахмуті майорить прапор України. Якщо коротко, це все, що потрібно знати на сьогоднішній день. За Бахмут не хвилюйтесь, Бахмут стоїть, Бахмут тримається, Бахмут – це Україна.